Спочатку побили в п'ятьох, а потім кинули тіло в багажник. В Ізмаїльському районі конфлікт з односельцями коштував 29-річному чоловікові життя. П'ятеро земляків після тривалого застілля вирішили навідатись до сусіда, з яким до цього вже сварилися. Сіли в авто і побачили того на одній з вулиць села. Силоміць затащили та привезли до будинку, де систематично били, аж допоки чоловік не помер. Тоді вирішили сховати тіло в багажник, а наступного дня розповіли голові сільради, що буцімто знайшли труп. Проте поліція цьому не повірила, а згодом усі п'ятеро розповіли правду. Зараз вони підозрюються у незаконному позбавленні волі та навмисному вбивстві. Чоловікам загрожує від 6 до 15 років або навіть довічне ув'язнення.